І про жінок в армії, і про ситуацію на фронті. Далі поговоримо із іншою військовослужбовицею. Це Марія Чашка, вона боєць Легіону Свободи. Пані Марія, вітаю вас зі святом, по-перше, і слава Україні! Героям слава, дякую дуже вам, щиро вдячна за привітання і навзаєм вітаю всіх своїх побратимів і посестер з великим святом, з нашим таким дуже трепетним святом. Пані Марія, ви не лише служите серед чоловіків, ви ще й заступниця командира батальйону, тобто ви ними ще й командуєте. Розкажіть, те, що ви жінка, має якесь значення для них? Ну, зараз я представляю Легіон Свободи, як боєць Легіону Свободи, але загалом жінці в армії, напевно, складніше, ніж чоловікам, але не складніше, аніж в якихось інших життєвих складних ситуаціях, де вимагає ситуація і управлінь, і несподіваних рішень, і сили волі. І взагалі нашим жінкам доводиться дуже багато і в побутовому житті, і в цивільному житті, як і в військовому житті переносити різноманітних емоційних гойдалок. Ми, жінки, до цього звикли, і тому, напевно, ми адаптуємося добре і до війни. На жаль, у таких ситуаціях також доводиться бути. Проте терпіння, виносливість, сила волі, коли вмієш зібрати всю силу в кулак і дотерпіти, змогти, це, напевно, саме те, що можуть справлятися жінки. Тому жінкам на війні, напевно, не так складно під час якихось воєнних дій, скільки складно потім емоційно це все переживати. Але ми дуже сильні, ми живучі, ми стійкі, тому я впевнена, що ми з цим справляємося не гірше, ніж чоловіки. А є ще такий от аспект. Ми часто чуємо про необхідність адаптувати для жінок військові однострої, білизну. Нещодавно міністр оборони Олексій Резніков казав, що зараз проходять випробування жіночих моделей касок і бронежилетів. Розкажіть, наскільки це серйозна проблема? Як її вирішують? Насправді це дуже актуальна тема, і я вважаю, що вже давно потрібно було до цього звернутися. Тому що однозначно треба враховувати в першу чергу навіть хоча б чисто фізіологічні потреби жінок. Я знаю, що надзвичайно багато моїх посестер жінок служить зараз у Збройних силах України. Вони переносять ті самі і побутові, і інші труднощі, які і чоловіки. Але все-таки треба зважати на те, що фізично ми слабші, ніж чоловіки, і ми маємо свої особливості і свої потреби. І ніколи, на жаль, наша армія не була лояльною до жінок, адаптованою для жінок, але показує досвід інших країн, інших армій світу, де жінки дуже успішні і роблять і військові кар'єри, і дуже добре участь у бойових діях. І в нас також вже так відбувається. Тому однозначно це актуально і це потрібно. Зараз, я так розумію, ці проблеми вирішуються здебільшого за рахунок допомоги волонтерів, правильно? Переважно так, але ми також адаптуємося. Ми, як ті кішки, знаєте, живучі і вміємо адаптуватися до різних ситуацій. І до ситуації із одягом, з життям, з бронежилетами, з касками, які випущені і підлаштовані під чоловіків, ми також вже адаптувалися. Але це було б надзвичайно приємно і дуже зручно, якби держава подбала про велику кількість жінок у армії. І це також було б дуже добре на перспективу. Тому що на перспективу, я думаю, що зараз вже жінки зрозуміли, що вони можуть себе насправді у війську також дуже добре проявляти. І я думаю, що теперішня війна і безперечна перемога наша у цій війні тільки сприятиме тому, що щораз більше жінок буде йти служити до Збройних сил України. Давайте трохи поговоримо безпосередньо про ситуацію на вашій ділянці фронту. Розкажіть, будь ласка, наскільки гаряче, наскільки складно зараз у вас? Ну, загалом, вся Донеччина зараз, напевно, одна з найгарячіших точок у військовому просторі нашому, усій лінії зіткнення. Особливо складна ситуація, безперечно, під Бахмутом. Там хлопці і дівчата просто неймовірно сильно стоять і витримують абсолютно такі майже щогодинні шквальні наступи, шквальні атаки ворога. Ви знаєте, мені згадується
Ну, то... Пані Марія, проблема зі зв'язком. Ви добре мене чуєте зараз? Алло, так, я вас чую. Можливо, трошки є проблеми, тому що не завжди стабільно. Давайте про Бахмут ви говорили, після того зв'язок став поганим. Ще раз, якщо можна. Мені згадалися, провелися паралелі із боями 14-15 року, коли я була також в Збройних силах України, і були бої за Донецьке Литовище. Оце щось схоже зараз відбувається під Бахмутом, і десь приблизно такі самі важкі бої тривають на Донеччині під Бахмутом. Ворог робить абсолютно все, це надзвичайно для них якась стратегічна точка, і практично майже щогодини хлопці і дівчата Збройних сил України стримують шалені атаки. Ворога. Ворог не рахується з кількістю своєї піхоти. Тобто вони постійно штурмують, вони постійно пускають вперед свою піхоту. Збройні сили України косять її, кладуть. Навіть ніхто не забирає своїх загиблих з тої сторони. Тобто вони не зважають ні на що і далі сунуть вперед. Але я переконана, що їхні сили... І нам сили додає наша земля, нам сили додає віра в перемогу. І я впевнена, що ми все одно зможемо вистояти і в скорому часі, я думаю, і піти вперед і наступати. Пані Марія, скажіть, будь ласка, от зараз зима і холодина стали, земля замерзла. Як це впливає на хід бойових дій? Мороз, він на нашому боці, так би мовити, чи він проти нас? Ну, звичайно, дуже непросто. Всім дуже непросто, Збройним силам України, всім дуже важко зараз, коли є мороз, коли холодно. Але я переконана, що це ще складніше для ворога. Тому що про наших воїнів дбає і наша українська армія, наша держава. Але дуже багато дбають і волонтери. Наші дорогі волонтери, яких я трошки з запізненням вчорашнім святом щиро також вітаю, мушу сказати, дорогі волонтери, що якби не ви, то однозначно українська армія була б не такою міцною, не такою потужною. І було б в 100 разів важче стояти і тримати позиції усім військовим. Про нас дбають всі. Дбає держава, дбають волонтери, дбають рідні, допомагають. А їм наша земля тільки перешкоджає, шкодить, але допомоги вони не мають взагалі ні звідки. І підтвердженням цього є хоча б те, що вони навіть загиблих, поранених, їм бають цього. То як вони можуть дбати про когось? Ми знаємо про те, що в них є дуже велика недостача і в особовому складі. Вони не поповнюють зараз своїх втрат, тому що не дуже мають звідки. Тому ми переконані, що все-таки, як би не було складу, нам не дається, все одно ворог від 100 разів складніше. І мороз, і наша земля на нашому боці. На жаль, не дуже добрий у нас зв'язок, але я вам все одно дякую за цю розмову. Я дякую за вашу службу. Я ще раз вітаю вас зі святом. Нагадую глядачам, це була Марія Чашка, боєць Легіону Свободи.